Доброе утро. Очень приятно в такой день посмотреть на такие приятные вещи. Мне кажется, что такую картину можно назвать «Магия природы». Магия природы. Дякую. Дякуємо вам за ваш варіант. Тут же у нас є релакс-картина і магія природи. Залишайтеся з нами до кінця ефіру. Для того, щоб дізнатися, власне, який варіант відповіді переміг, я ж нагадаю, 223-09-71. Сьогодні в студії «Ранку по-київськи» розіграємо картину, яка зроблена у стилі Ошибана. Вона може радувати вас уже сьогодні, якщо ви дасте свій варіант з приводу того, як це працює. Цей об'єкт, арт-об'єкт, ця картина буде називатися. А власне, які квіти ви використовуєте, якщо так підрахувати, скільки у вас є ось таких заготовок? І, до речі, чи всі вони лише з вашого саду, чи, можливо, знаємо, що ви і світом подорожували, можливо, є якісь унікальні такі, ексклюзивні варіанти? Звичайно. Подорожуючи, я завжди привозила з собою, наприклад, з Іспанії я привезла, укорінила там просто в водичці олеандри, тому що в Іспанії олеандри ростуть так, як у нас в І я їх привезла, вони у мене в будинку цвіли, різного кольору, і рожеві. Але треба знати, що це ядовита рослинка, і треба за нею гарненько доглядати. Всі хочуть картину, знову маємо телефонний дзвінок. Доброго ранку, представтеся, будь ласка, і давайте свій варіант назви цій прекрасній роботі. Валентина, хочу назвати цю картину «Натхнення літа». Ой, прекрасно. Причудово. Сподобався, пані Валентині, ваш варіант, але обов'язково дочекайтеся до кінця інтерв'ю, і ми дізнаємося, врешті, який варіант переміг. Нагадаємо, що 223-09-71, давайте свій варіант назви ось цій роботі з лаванди і з троянди, і обов'язково, ну, хоча хто знає обов'язково чи не обов'язково, але, можливо, сьогодні вона вже буде радувати вас і прикрашати вашу оселю. Я хочу показати ось такий прийом. Частинку картини я наклеїла лаванду, частинку я наклею листя, а лаванда буде зверху. Це для того, щоб був об'єм. Адже це не просто флористика, це флористичний живопис. Тут є і тіні, і перебіг кольорів. І ще хочу вам розказати, що ці картини, вони є магічними, вони є лікувальними, вони є зцілюючими душу. Тому що, наприклад, лаванда, вона має такий меседж, такий посил, що якщо ти задовольняєшся тим, що ти маєш зараз, тобі доля подарує набагато більше. А в троянди інший посил, вона говорить про те, що життя – це дар. І радій кожному дню. І жінка, яка милується трояндами, вдихає їхній аромат, вона завжди красива, вона завжди молода. Так що троянда розбурхує пристрасть – це квітка кохання. І якщо ми поєднаємо таку спокійну, врівноважену лаванду з її лавандовим кольором і троянду, то в нас буде дуже гармонійна картина, яка буде врівноважувати енергію людини. Адже, дивіться, картина нас лікує своїми кольорами. Так, колір – це світло. Це арт-терапія. Це арт-терапія, так. А ось кого буде лікувати ця картина вдома, якому нас таку насолоду буде приносити, можливо, нашому наступному глядачеві. Доброго ранку, ви в прямому ефірі, будь ласка, слухаємо ваш варіант. Зірвався дзвіночок. Ну, нічого, давайте телефонуйте ще, у нас ще є трішки часу. Так, 223-09-71, отже, давайте свою назву роботі в стилі Ошибана, яку робить наразі пані Валентина. І хто знає, можливо, вже сьогодні вона буде, як я казала, прикрашати вашу оселю. Тим паче, це прекрасна арт-терапія. Будете споглядати, насолоджуватися і отримувати позитивну енергію, тому що пані Валентина лише з такою робить усі свої роботи. Правильно? Власне, ви згадали за колір, що він теж має певне значення. Поєднувати, не поєднувати певні кольори. Є якісь особливі правила в техніці Ошибана? Ви знаєте, треба робити те, що вам подобається. І головне – робити з гарним настроєм. Я хочу вам розказати, що коли Ошибана працює як терапія, коли ви роздратовані, коли ви сумуєте, ви сіли, зробили картину, в неї якісь нерівні краї, в неї гострі вуглі, або прямі якісь лінії, вона гостра, вона неприємна. Ви віддали туди всю свою негативну енергію. Цю картину бажано спалити, або заховати у якусь далеку там шухлядку і забутися про неї, іноді згадувати. О, Влад гортає, дивиться ваші роботи. Так. Ось, тим часом ми маємо телефонний дзвіночок. Доброго ранку, представтеся, будь ласка, ви вже в ефірі і давайте свій варіант назви цій роботі. Доброго ранку, мене звати Валентина. Ці ніжні квіти мають назву «Рапсодія ніжності». Рапсодія ніжності. Рапсодія ніжності. Все, дякуємо вам за варіант. Залишайтеся до кінця інтерв'ю з нами. І ми зараз, вже просто зараз дізнаємося, хто ж виграв. Отже, яка назва вам найбільше сподобалася, пані Валентина? У нас була релакс-картина. Давай, Влад, будемо пригадувати. Так, знову редактори нам зараз наші допоможуть пригадати. Отже, релакс-картина, рапсодія ніжності. Це останнє. Далі.
Слухай, скільки? Магія літа. Магія літа і ще одна надзвичайна. Пані Валентина, ви запам'ятовували? Що запам'ятовувала, і якраз от магія літа, я думаю, це те, що підходить до цієї картини, тому що і лаванда, і троянда, і в нас ще будуть навіть тут калина, це магічні рослини, які дійсно на підсвідомому рівні впливають на людей. От, і ну, ця картина буде оберегом. От та людина, яка її придбає, вона буде справжнім талісманом, оберегом у кімнаті. І віддавати всю зиму, буде віддавати тепло цього літа яскравого і гарячого, яке воно в нас є. Отже, магія літа, той, хто дав такий варіант відповіді, хто дав таку назву нашій роботі, то телефонуйте до нашої студії, і ви дізнаєтеся, як можна вже сьогодні буде забрати цю картину. Цікаво, що як вона буде врешті виглядати, це для нас сюрприз, тому що пані Валентина буде її завершувати вже паралельно з тим, як буде йти наш ефір. А, ну, магія природи. У нас так, майже магія природи. Ось в кого була така відповідь, отже, це буде ваша картина. Дійсно, вона ще не завершена трішки. Пані Валентина доробить так. І вже готова, ви зможете вона забрати. Ми надзвичайно дякуємо вам, дякуємо вам за дуже приємну розмову. Будемо чекати в студії ще вас. Так. Я ж нагадаю, що з художником, флористом Валентиною Суботіною говорили про те, як зберегти літо, тобто про мистецтво створення ошибани і гербарію. Ось так швидко і непомітно промайнули перші 30 хвилин нашого ефіру. Далі обертів не скидаємо, і вже найближчим часом ви дізнаєтесь про таке. Як собака вчиться говорити? Ми маємо підтвердження, що слово «мама» вперше не лише для тварин. Під час прямого включення нашої Олени Бережнюк ви дізнаєтеся про те, як у столиці відзначатимуть Міжнародний день Дніпра. Ну, а ближче до 9-ї до нас завітає Антон Пожидає, власник кішки на прізвисько Майя, породи шотландська капловуха, і з ним поговоримо про особливості утримання та догляду скотіш-фолдів. Тож буде цікаво та весело, тому радимо залишатися разом з нами. Доброго, бадьорого, позитивного та щасливого раночку всім, хто розпочинає його разом із нами. Дякуємо, що дочекалася. Нагадую, ви дивитеся «Ранок по-київськи» на улюбленому телеканалі вашого міста. Настя, ось ти сказала «щасливого». Що ж таке щастя? Де тебе? Філософське таке поняття. Для мене? От філософ... От ти любиш такі філософські роздуми? Ну, давай не для мене, а давай так загалом. Ну, тому давай що загалом. Щастя у кожного воно своє. Ну, ось, наприклад, зараз іде активна вступна кампанія, і щастя буде для абітурієнта те, що він кудись вступив. Або, наприклад, хтось працює, рік працював, і залишається, скажімо, один день до відпустки. Це теж щастя. І щастя, коли ось все. Останні хвилини і все, відпустка, ось це щастя. Так, а ще мені здається, що ми з тобою нещодавно говорили про, там, про мить щастя, і мені здається, що найбільша і найголовніша мить щастя для кожного, там, і для чоловіка, і для жінки, це той момент, коли народжується їхня дитина, вони вперше її бачать. Це дійсно мить щастя, а ще щастя, коли вперше чуєш там слово «мама» або «тато». Угу. Ну, а власне, слово «мама» може бути першим не тільки у дитини, а й у собаки. Так, так, звісно. Усі батьки після почутого просто в захваті, але найменшу радість приносять почуті слова домашнього вихованця. Жінка з цього ролика вмовляла свого малюка сказати «мама», однак дитина вперто мовчала. Натомість, замість нього це сказала собака, яка сиділа поруч з ним голодна. Це була австралійська вівчарка, яка, як заворожена, стежила за видалкою господаря. Мабуть, бідному псу так вже хотілося їсти, що він заговорив людською мовою і навіть виголосив те саме слово, яке батьки хотіли почути від свого малюка. Ми ж не будемо змушувати вас чекати, і добірку свіжих новин пропонуємо просто зараз. Цьогоріч столична влада планує створити 20 нових поливозрошувальних систем та облаштувати 5 насосних станцій. Про це заявив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. За його словами, такі нововведення дозволять зекономити на поливі зелених насаджень у 3-5 разів. Посадовець наголосив, що зараз у спеку на зрошення зелених зон витрачається близько 2 тисяч тонн води. У розпорядженні комунальників 36 поливочних авто, які курсують містом і здійснюють полив. Однак такої кількості техніки недостатньо для повноцінного зрошення 4 тисяч гектарів. Саме тому міська влада має намір збудувати додаткові системи зрошення, додав Петро Пантелеєв.
Будинок на вулиці Мілютенка, 23А, буде знесено, натомість для мешканців побудують нове житло. Відповідне рішення ухвалили депутати Київради. Окрім того, надано дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва багатоповерхового будинку з підземним паркінгом та об'єктами соціально-побутового призначення. За оцінками СЕС, санітарно-технічний стан будинку, що підлягає знесенню, є незадовільним. Там виявили різні види грибків та існує серйозна небезпека для здоров'я мешканців. До уваги пасажирів вносяться зміни у роботу зупинки тролейбусів маршрутів номер 14, 15 та 38. Про це повідомляє комунальне підприємство «Київпастранс». Відтак, врахувавши звернення громадян, встановлюється постійний режим зупинки «Кругла башта», розташований на бульварі Лесі Українки у напрямку станції метро Печерська. Ознайомитись із розкладом руху автобусів можна на сайті «Київпастрансу». Ну і знову ж таки, пасажирам варто бути уважним, адже сьогодні в роботу міської електрички буде внесено зміни. Відтак, скасується курсування човникових маршрутів на ділянці станція Київ, Петрівка, зупинні пункти Троєщина 2 та Троєщина. Ну а вже завтра міська електричка курсуватиме у звичайному режимі. Комунальне підприємство «Київпастранс» просить киян врахувати інформацію під час планування свого маршруту. Ранок по-київськи триває. Ми продовжуємо стежити за головними подіями не лише нашого міста, а й усієї України. Відтак, просто зараз з нами на прямому зв'язку телефоном речник штабу АТО Олег Сушинський. У нього запитаємо про те, як минула ніч на сході нашої держави. Доброго ранку, пане Олеже. Раді вас вітати. Доброго ранку, студія. Отже, розкажіть, будь ласка, яка ситуація була цієї ночі на сході нашої держави, де відбувалися обстріли і, власне, яку зброю застосовував ворог? За минулу добу російські окупаційні війська знову порушували мінські домовленості. Вони 48 разів обстрілювали позиції сил АТО, в тому числі і забороненої зброї. На Донецькому напрямку було зафіксовано 28 випадків ведення вогню. Ворог застосовував артилерію калібру 122 мм та 120-мм міномети поблизу населеного пункту Луганське. Також такими гарячими точками залишаються наші позиції поблизу населених пунктів Верхньоторецьке, Троїцьке та Авдіївка. Там супротивник застосовував також 120-мм міномети, гранатомети і великокаліберні кулемети. На Маріупольському напрямку зафіксовано 19 ворожих обстрілів з мінометів калібру 120 мм. Російські окупанти обстріляли наші позиції поблизу Красногорівки. Також під вогнем опинилися позиції сил АТО у Талаківці, Новотроїцькому та Березовому. На Луганщині доба пройшла більш-менш спокійно. Зафіксовано один обстріл зі стрілецької зброї в районі населеного пункту Попасна. Починаючи з початком нової доби, бойовики, російські окупанти не припиняють своїх обстрілів. До 6-ї години ранку з опівночі зафіксовано 16 таких обстрілів, 8 на Донецькому напрямку і 8 на Маріупольському напрямку. На Донецькому напрямку обстріляні зі 120-мм мінометів наші позиції у Луганському. Великокаліберних кулеметів обстріляно Новгородське, а також гранатометів Авдіївку. І на Маріупольському напрямку цих же заборонених мінськими домовленостями 120-мм мінометів обстріляні наші позиції у Березовому, Новотроїцькому. Зі стрілецької зброї обстріляні наші укріплення поблизу населеного пункту Старогнатівка. Це вся ситуація на зараз. Пане Олеже, дякуємо вам, що змогли з нами поспілкуватися. Я ж нагадаю, що про ситуацію на сході країни нам розповів речник штабу АТО Олег Сушинський. Ну що ж, ми тим часом продовжуємо наш ранок по-київськи. Дякуємо, що прокидаєтеся з нами, ви зробили правильний вибір. Отже, Настю, ти багато знаєш про Київ взагалі, а ось цікаво, що можеш сказати про головну
річку, скажімо, і України, безперечно, і дуже важливу для столиці. Що можеш сказати про Дніпро? Що знаєш цікавого? Ну, про Дніпро можна розповідати, знаєш, дуже і дуже багато, але найголовніше відомо, що найдавніші письмові відомості про цю річку, про головну річку нашої держави, вони збереглися ще з давніх часів і... Про них залишив, власне, ці відомості залишив грецький історик і географ Геродот у четвертій книзі своєї історії, що називається «Мельпомена». Геродот відвідав грецькі колонії на берегах Дніпровського лиману за 450 років до нашої ери, а також плавав по річці до самих порогів.